Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного. Нам же важливо, аби українська обороноздатність була міцною, і єдність тут є, очевидно, складовою цієї оборонної міцності. Про це говорить і часто і наш президент, що важлива єдність, але важливо не тільки говорити, але й практикувати це. В той же час бачимо, що на Заході наші партнери продовжують обговорювати способи і варіанти, як Україну підтримати у скрутній ситуації, в той момент, коли західні політики не голосують за оборонну підтримку України, якраз відповідальні за безпеку, за оборону між собою обговорюють напряму можливості виробництва зброї для України. От Ллойд Остін із генсеком, Ллойд Остін, нагадаю, міністр оборони Сполучених Штатів, із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом обговорили виробництво зброї для України. Вчора відбулася така зустріч між Остіном і Столтенбергом, і йшла мова про критичну необхідність швидкого збільшення оборонного виробництва для потреб України. Повідомляється на офіційному сайті Міністерства оборони США. Дослівно пишуть таке: кожен відзначає критичність, мається на увазі і Остін, і Столтенберг, критичність швидкого збільшення оборонного виробництва для продовження підтримки України, для поповнення запасів боєприпасів і обладнання Альянсу і задоволення підвищених вимог оборонних планів, які прийняті були на Вільнюському саміті НАТО. Ну і, власне, також підкреслили обидвоє учасників цього діалогу важливість збереження єдності НАТО у цьому контексті і обговорили постійну підтримку Альянсу на адресу України. Обговорювали також безпекову ситуацію на Близькому Сході, де ситуація кипить, адже вчора стало відомо про атаку дронами по воєнній базі Сполучених Штатів у Йорданії на кордоні з Сирією, внаслідок чого загинуло 3 військовослужбовців і ще значна кількість була поранена. Ну і от, власне, зараз у Сполучених Штатах готують відповідь на цю таку нахабну атаку терористичну. І в той же час ми бачимо, що ця провокація є, очевидно, частиною протистояння авторитарних режимів із вільним демократичним світом. І те, що Москва зацікавлена, скажімо так, якщо не прямо стоїть, то точно зацікавлена в таких атаках по американських базах. Тут сумніву жодного немає. Тож бачимо, що діалог про підтримку України триває, але важливо, аби були також дії на рівні європейських урядів і компаній. Ми бачимо ці дії, зокрема компанія Rheinmetall німецька значно посилює, збільшує обороти виробництва і бронетехніки, і зброї, і боєприпасів, значна частина з яких йде на адресу України. Ну а ми в цей час, поки чекаємо, власне кажучи, боєприпасів із Заходу, можемо самі підтримувати наші Збройні сили зборами і маємо активний збір на 2 Mavic 3T, дрони з нічним баченням для 67-ї бригади. Перший стрілецький батальйон легендарної 67-ї бригади, яка зараз воює, зокрема, і під Кремінною, на Лиманському напрямку, на самому нулі потребують, і, власне, наші військові дронів із нічним баченням. І за QR-кодом, який з'явився на екрані, ми можемо на ці дрони зібрати достатню кількість коштів і їх придбати для наших військових. Вже зібрано понад 60% необхідної суми, треба зібрати 440 тисяч гривень. Дуже розраховуємо на вашу підтримку, дорогі друзі, на кожен ваш донат у цьому випадку на цей збір. Тож, сподіваємось, найближчі декілька днів цей збір закрити і дрони передати нашим військовим.